Несподівано зима прийшла до Краматорська. В ніч з 5 на 6 лютого випав сніг, і комунальні служби міста всю ніч займались розчищенням доріг та тротуарів, аби забезпечити жителям комфортне пересування. Який стан доріг та тротуарів у місті зараз? Як вам состояние тротуарів після снігу у нас в місті? О, плохом. Ні пройти, нічого не потрушити. Ну, не чистили, не посыпали. Ужасно. Плохие. А почему? Во льду все. Ну, на поселках не посыпано. Ну, я с утра выезжал, было не посыпано. Грязно, скользко. Если дворники несчастные сыпят этот песок, а что ж толку, если они его по снегу сыпят? Вот у нас во дворе, например, трактор сегодня ездил. По одной дороге проехал, а по другой нет. Ну, пока еще гололеда нету хотя бы, а вот стукнет гололед, не будет, невозможно будет пройти. Ну, посыпать сейчас бесполезно, но грязюка схватится, вот это все, просто почистить надо было нормально, да и все. Деякі краматорчани залишились задоволені роботою комунальників і до негоди ставляться з позитивом. Ну, я по центру, пока ездил по центру, везде вроде нормально. Там, где я ездил, нормально почищены дороги. Ну, здесь скользко, а так вообще-то почищены нормально. Смотрю, трактором прошли, там прошли. Все, ну не посыпано, а так все хорошо. Не, ну сегодня чистили, нормально. Не забываю, чистят, да, и дорожки у нас почищены, и посыпано песком. О, посыпано, очень удобно. Почти не подскальзываешься, все замечательно. Вроде ездит машина, ходят дворники. Посипає піском, тому порядок вроде. Також в Краматорську працює пункт обігріву. За словами директора Лілії Савіної, кожен може тут зігрітись, випити гарячого чаю, поїсти. Є склад одягу, який видають за потребою. Знаходиться пункт за адресою Академічна, 96. Державна служба з надзвичайних ситуацій у зв'язку з оголошенням штормового попередження закликає водіїв утриматись від поїздок за межі міст до моменту послаблення та припинення опадів.